Сьома в Україні. На інтері новини. Я Олександр Фрусяник. Доброго ранку. Два ворожих обстріли зафіксували українські військові. На Донбасі під вогонь окупантів потрапили захисники Кримського. Там із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів бойовики випустили 20 мін. А поблизу Верхньоторецького російські найманці накривали з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. На ділянках розведення сил зберігається тиша, повідомили у штабі об'єднаних сил. Про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Перефразовуючи літературного класика, армійці кажуть, ті, хто прагне до миру, припиняють стріляти. А що ми бачимо тут? Бойовики застосували надпотужну зброю. Про її властивості говорять ось ці глибочезні вирви, перемелений ліс і ці уламки, один з яких тільки важить кілограм, а може півтора. Околиці Авдіївки наслідки обстрілу вражають. За уламками та нерозірваними снарядами, які прилетіли з боку Донецька, військові визначили, ворог застосував реактивну систему залпового вогню калібром 217 міліметрів. Конкретно від цього снаряду я сумніваюся, що спасе щось. Один такий снаряд до 40 кілограмів завважки обстріляли саме перед самітом Нормандської четвірки. Не чіпали ми їх абсолютно, у нас перемир'я. Ми огонь навіть в відповідь не ведемо, не відповідаємо на даний момент. Терпимо, терпимо. І донині найманці не вгамувалися. Час від часу з того боку чутно кулеметні черги, працюють гранатомети. Часто прострілюють стрілковим, також кидають воги, працюють АГСом, пристрілюються. От недавно теж були простріли, так що я думаю, краще зайти зараз. Потому что неизвестно, прилетит, не прилетит. Да, как раз вот четко видим их бруствер. Какой мир может быть? Они не хотят этого. Бійці кажуть, триває виснажлива окопна війна, яку на паперах часто називають перемир'ям. Утім, прагнення до миру з боку супротивника бійці не помічають. Якщо б вони стремились к миру, не стріляли б так багато. До того ж, нерідко з ворожого боку бійці чують гуркіт важкої техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Так, кілька днів буквально було слышно назад. Вони то ли прогрівають, то ли просто катаються, дають зрозуміти, що у них є щось тут стоїть, таке, що може рано чи пізно ударити по нам. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Виборчий кодекс, закон про тимчасові слідчі комісії, державне фінансування Пласту. Таке запланували розглянути народні обранці цього тижня. А ще президентський законопроєкт про децентралізацію влади. Документ, зокрема, пропонує замінити поняття «район» на «округ» і запроваджує інститут префектів замість держадміністрації. Точаться дискусії і щодо відкриття ринку землі. Кілька політсил анонсували акцію протесту і закликали скасувати земельні законопроєкти. Втім, голови фракцій таку пропозицію не погодили. А ще депутати збираються розглянути документ про легалізацію грального бізнесу. Ми хочемо прибрати з вулиць взагалі гральні автомати. Це найвелична. Тобто є казино. Ну, казино – це така для багатих, так можна сказати. Казино планується розташовувати виключно в 5-зіркових готелях з великим номерним фондом. Там 200 номерів і вище в Києві, 150 номерів в регіонах. У центрі Києва сьогодні обмежать дорожній рух, зокрема біля Верховної Ради. Про це повідомляє столична поліція. Це пов'язано із запланованими мітингами. У поліції рекомендують киянам не виїжджати в середмістя власним авто без нагальної потреби. Критична ситуація виникла у медичному дитячому центрі у Львові. Для лікування онкохворих дітей бракує найнеобхіднішого – катетерів, систем фізрозчинів та медпрепаратів. Чому так сталося, дізнавалися наші кореспонденти. Щороку в західноукраїнському дитячому центрі лікують до сотні онкохворих дітей. Медпрепарати та дороговартісні витратні матеріали – усе безоплатно. Від березня тут лікується 10-річний Остап Костів. У хлопця – гостра лейкемія. За цей час Остап переніс 6 блоків високодозної хіміотерапії. І всі препарати, катетер підшивний, наприклад, який досить дорогий. І хімія, ну, десь разово купити, ми ще можемо собі дозволити, а от постійно всі препарати купити, то є досить дорого. За такий курс лікування, як ми, в високій групі ризику знаходимося, то я так думаю, що то б затягнулося більше як до 100 тисяч гривень. Медикам бракує майже 3000 флаконів фізрозчину, 500 систем та вшиваних катетерів. На все потрібно понад 100 тисяч гривень. Про критичну ситуацію написали волонтери. Зізнаються, це вперше за останні кілька років. Їм доводиться збирати гроші на витратні матеріали для лікарні. Минулий, позаминулий рік ми найбільше були зосереджені там на зборі коштів, наприклад, на дороге сучасне обладнання. Ну, зараз, на жаль, не можна капати ліки дитині, якщо немає банальної системи для переливання. Препаратів та матеріалів у центрі бракує через зростання кількості онкохворих дітей, пояснює головний лікар. До того ж мали місце перебої з постачанням. Ми маємо поставки всяких розхідних матеріалів і медикаментів з централізованих поставок, але за 2019 рік ми їх ще не отримали. Тобто ми працюємо на запасах 2017-2018 року. Системи, катетери та фізрозчини будуть, запевняють у Департаменті охорони здоров'я Львівської адміністрації. Утім, коли саме, прогнозувати не беруться. Препарати в нас дуже складна система закупівель загалом. Якщо говорити про обласні кошти, то оголошені торги будуть. І буквально в перші дні 2020 року зараз живуть на цих перехідних запасах. Тому важливо ще мати не тільки там до 30 грудня чи 31-го, але й на січень місяць цей перехідний залишок. Проте волонтери побоюються, що із січня почнуться перебої з постачанням препаратів. А щоб владнати цю проблему, потрібні чималі суми, які швидко не збереш. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. До узбережжя бразильського штату Сан-Паулу прибув Санта-Клаус. Та не на оленях, а осідлавши хвилю. Місцевий житель уже кілька років поспіль влаштовує різдвяну казку на пляжі. Як на це реагують люди, дивіться в нашому сюжеті. Одягнув костюм Санта-Клауса, поправив сиву бороду і пішов підкорювати хвилі на одному з пляжів штату Сан-Паулу в Бразилії. Різдвяний заплив виконав місцевий інструктор із серфінгу, підприємець Карлос Баїя. Його ваблять невеликі хвилі, звичні для регіону цієї пори, а можливість подарувати дітлахам святковий настрій. Це справді весело, розумієте? Люди ще вірять у Санта-Клауса. Віра не зникла навіть серед дорослих. Діти граються зі мною, хапають за бороду, фотографуються. Дехто з дорослих спочатку скептично ставився до моєї витівки, але потім згадали, що свято таке має бути. Різдвяні запливи Карлос виконує вже кілька років поспіль. Серфер каже, спочатку люди поглядали на нього як на дивака. Згодом його костюмована вистава припала малечі до душі, та й дорослі не стримують захвату. Особливо Санту на дошці тішить, коли після запливу до нього підходять захоплені глядачі. Хтось, щоб отримати пораду із серфінгу, а хтось, щоб зробити селфі з мокрим Сантою. Карлос зізнається, попри цікавий перформанс, такі запливи небезпечні для життя. Серфінг – моє покликання. Я дуже люблю цю справу, особливо бачити захоплені очі дітей. Утім, цей костюм занадто важкий. Це небезпечно запливати в океан в такій кількості одягу. Ти можеш просто не випірнути з-під хвилі. Карлос через свої незвичні вистави на хвилях став місцевою зіркою і свою популярність використовує задля доброчинності. Частину зібраних коштів з продажу його фірмових дощок віддає на різдвяні подарунки для дітей з малозабезпечених сімей. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». У лондонському зоопарку вже роздали святкові гостинці. Працівники у червоних шапках із помпонами рознесли вольєрами пакунки зі смаколиками. Лемурів частували солодкою картоплею, захованою в різдвяні панчохи, мавп полуничною пастою, а велетенський суматранський тигр поласував індичкою. Працівники зоопарку кажуть, так підіймають тваринам настрій. Ми завжди шукаємо цікавий спосіб, як нагодувати своїх тварин. Кожного свята у нас тематичні частування. Це наш обов'язок – принести у вольєри святковий дух. З турецького Хасан Кейф перенесли історичну мечеть 15 століття. Це вже 8-ма і остання архітектурна пам'ятка, яку вивезли з міста. У провінції хочуть запустити гідроелектростанцію, під потреби якої створюють водосховище. А воно може підтопити святиню. Храм розділили на 4 частини і переправляють на гігантських тягачах. Евакуйовані з міста пам'ятки збирають у спеціально створеному культурному парку «Хасан Кейф». І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.